Майже 200 хлопців та дівчат подолали навчальний шлях довжиною у 4 роки, аби у перший липневий день отримати документ, який підтверджує їхній кваліфікаційний рівень молодшого спеціаліста. На сьогодні у Селидівському гірничому технікумі навчають 6 спеціальностям. Ми випускаємо зараз в цьому році 170 студентів, випускників. Із них 130 іменно гірників дневного і заочного відділення. Ну і остальні спеціальності у нас автомобільні і бухгалтерський учет. Ну, що стосується востребованості на даному етапі випускників вугільної промисловості, да, благодаря заключеному меморандуму недавно, який ми заключили з Донецьксталь і шахтоуправлення Покровським, ми думаємо, надіємося, що зараз у нас трудоустройство і на практику, і після окончання намного улучшиться. У шахтному регіоні, де державні вугільні підприємства постійно лихоманить від проблем, де зарплатню гірники отримують із затримками та часом лише після акцій протесту, отримати роботу за фахом на підприємстві, яке активно розвивається, мета багатьох. Я закінчу шахтне підземне будівництво в Селидовському горному технікумі і планую працювати на шахтоуправлення Покровське. Тому що це підприємство є в Донецькому регіоні більш активним і в ньому є більше, найбільша добича вугілля. І це найбільш розвите підприємство. Я отримав спеціальність горного електромеханіка і хотів би працювати на шахтоуправлення Покровське. Чому саме на цьому підприємстві? Тому що там виплачують хороші гроші і в цьому підприємстві достойне. Отримав спеціальність горний електромеханік. 4 роки обучався, все подобалось, всім доволен. Сьогодні найкращий день. Спасибо. Що далі? Будете працювати? Так. Планую піти на шахту управління Покровське та поступити до ДНТУ. Ну, отучился 4 года, получил специальность подземная разработка полезных ископаемых. Планирую дальше обучение в Днепровской политехнике, а потом на шахтоуправлении Покровском. Чому саме на цьому підприємстві? Ну, потому что это самое, ну, хорошее, самое лучшее предприятие в нашей Донецкой области. В червні цього року був підписаний меморандум про співпрацю між Селидівським гірничим технікумом та ПрАТ «Донецьксталь». Сергій Степаненко, директор підприємства з персоналу і соціальних питань, привітав випускників технікуму від всіх 10 тисяч співробітників підприємств-партнерів «Донецьксталі». Капіталізуйте себе. Тільки знання дозволять вам бути востребованим на ринку. Тільки знання, вміння і навики. Сергій Степаненко вручив цінні подарунки випускникам, які отримали дипломи з відзнакою по гірничим спеціальностям. А ще відзначив, що випускники Селидівського гірничого технікуму, які прийдуть працювати на шахтоуправління Покровське, отримають можливість безплатного навчання по профільним спеціальностям в вишах, з якими підписаний меморандум. А пропрацювавши на підприємстві рік, зможуть отримати пільговий кредит на придбання житла.